Arcybraty, apostolską, wyświadczeniu, siostrzyni, szanowni przedstawiki Dyżabnej Rady Ukrainy, drogi braty Rycary, Kolumba, ulubieni braty i sestry z Libanu, drogi braty i sestry naszej katolickiej cerkwi w Ukrainie. Katolicka cerkwa to wspólnota, jaka objednuje tutaj różnych nacjonalności i tradycji. Це виникає з навчання Ісуса Христа, який, збираючи довкола себе учнів, готував їх до апостольської праці, про що свідчить сьогоднішнє Євангеліє, яке описує повернення апостолів та їхні свідчення про проголошення доброї новини. Те, що ми щойно почули, було лише початок, а те, в чому сьогодні беремо участь, це результат апостольських зусиль та свідчення прийняття Божої правди багатьма народами світу. Згадуючи святого Марона, ми єднаємося зі спільнотою церкви в Лівані, формуванню якої сприяв цей святий. Це він надав їй своєрідний характер та літургію. Це він способом свого життя започаткував там спосіб богопосвяченого життя в монастирі. Це він став спадкоємцем Євангелія та підійнявся ним зі своїм народом. Саме в цій традиції народився, виховувався та пішов до святості святий Шартен. Святий, який зібрав довкола себе усю спільноту католицької церкви. Церкви, яка молиться і розмовляє різними мовами, але яка прямує тією ж дорогою євангельській. Більше того, це великий святий Маронітської церкви вислуховує прохання людей іншого віровізнання, що підтверджує у своєму інтерв'ю отець Юрій Матар з монастиря Анання, кажучи: святий Шарпен ніколи не питав людей про їхню релігію. Його цікавила лише ця конкретна людина, яка приходить до нього. А сам Шарпен говорив: кожна людина є ніби Божою лампою, показуючи, що Бог прагне діяти і змінювати життя кожного, незважаючи на релігію, обряд чи національність. Тому за його заступництвом діються чудеса понад нашими подивами, понад релігіями. Одним з доказів цього є стілення мусульманської жінки. Це сталося у 2014 році. Фатіма Аль-Аббас, мати п'ятого дітей, була зцілена з раку грудей. Після відвідування Анання та відвідування святого Шарпена, ця жінка проснулася вночі і побачила, що в будинку немає електрики. Коли вставала, щоб подивитися, що сталося, побачила перед собою постать бородатого дідуся Хапіті, якому впізнала святого. Він визвозводив жінку, а на пам'ять залишив на руці рубець. Тому ми радіємо з цією урочистості сьогодні.
та через посередництво Його святих. Сьогоднішня наша подяка – це знак солідарності з великим Півом, тобто з усією спільнотою цього народу, який святкує 100-ту річницю незалежності. Ми радіємо разом з нами і просимо Бога про мир і благословіння для великого Піва. Улюблені брати і сестри, дивлячись в приклад життя святих Марона і Шарпела, не можемо затриматися лише на тому, що будемо захоплюватися ним. Це було б незгідним з мовчанням Євангелія. Це було б по-християнськи. Ми повинні подивитися на своє власне життя і задати собі питання. Чи воно йде дорогою святості? Чи наші слова, поступки і поведінка наближають нас до Бога? Господь сказав: «Будьте святими, бо я святий». Такий наказ, таку заповідь ми отримали від Нього. Святість доступна кожному, не призначена лише вибраним священникам, монахам, хоч мученикам, царям. Вона для всіх і кожен може її осягнути. Бути святим не означає ним народитися. Це не означає наслідувати когось, хто був, наприклад, мучеником святим кілька століть тому. Бути святим – то жити тепер в нашому часі. Сміятися і плакати, як це робить кожен із нас. Це підніматися з гріхів з Божою допомогою. Визнаючи їх в таїнстві сповіді, як ми це і робимо. Це передусім виконувати наше покликання, наші щоденні справи і обов'язки, які нам дав сам Господь. Ось таке наше завдання. Пригадую це, щоб ми не будували свого життя на захопленні святих, але на власних вчинках та постійній неполегливій вірі в Бога і довірі до Його любові до нас. Однак ми можемо просити про допомогу і підтримку. Ми маємо право шукати авторитети і добрий приклад. Саме тому сьогодні звертаємося до святих Марона і Шарпела. Будьте для нас добрими духовними проповідниками. Допоможіть нам, щоб нас самих відроджувалося і перемагало добро. Допомагайте нам у наполегливості до кінця, бо хто буде вірним до кінця, той буде спасенним.